Азнаурі. Сила лева в тобі. Натякають, інтригують, але прямим текстом не кажуть. Сполучені Штати, тут, процитую, будуть адаптувати і коригувати свою позицію щодо можливості завдавати ударів по території РФ американською зброєю. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Крім того, 60 колишніх високопосадовців та експертів підписали колективний лист до президента Байдена з закликом дозволити використання американського озброєння по території РФ. Ще більш радикальні формулювання у формулюваннях європейські лідери. Великобританія, Швеція, Польща, Нідерланди вже заявили, що не проти нанесення ударів зброєю їх виробництва по території Росії. Отже, хто за, хто проти, бити чи не бити? Усі відповіді на ці запитання і весь фактаж зібрав Юрій Куций. Про цю можливість говорили ще з початку повномасштабного вторгнення і в різних формах – від збиття ракет та закриття неба над Україною до прямих ударів по території РФ. Ще 2022-го Захід сприймав це як щось фатальне і нереальне, навіть для найвідданіших союзників. Але зараз позиція багатьох політиків змінилася. Раніше обачний та стриманий у заявах генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг нині переконаний. Обмеження, з якими надають Україні зброю, більше не актуальні. Їх потрібно скасовувати, бо для України зброя – це захист, а не напад. Україна має право захищатися. Самооборона закріплена в статуті ООН, закріплена в міжнародному праві. І самооборона включає право також атакувати законні військові цілі всередині Росії. Якщо ми не дозволимо бити по них на території РФ, то ми зав'яжемо одну руку Україні за спиною. І цим дуже ускладнимо її захист. Бо українці обстрілюють саме з російської території. Театр військових дій, який зараз відбувається в Україні, так як Україна веде війну, це повністю відповідає стандартам НАТО, абсолютно нормальна практика знищувати інфраструктуру ворога, щоб він не міг завдавати ударів і знищувати твою країну. Абсолютно нормальна практика. Тому генеральний секретар і достатньо різко робить висловлювання, тому що тут немає ніяких унікальних політичних рішень. На парламентській асамблеї НАТО ухвалили декларацію із закликом пришвидшити постачання зброї для України та зняти всі обмеження щодо її використання. Проте цей документ має винятково рекомендаційну функцію і не обов'язковий до виконання. Утім, у Європі на папери декларацію та бюрократію часу не гають. Чи не першими зелене світло на удари своєю зброєю по території РФ дали британці? Про це під час свого візиту до Києва на початку травня заявив очільник МЗС країни Девід Камерон. Ми вважаємо, що вирішувати, як найефективніше використовувати британську зброю, мають самі українці. Вони захищають свою країну, бо зазнали незаконного вторгнення Путіна. Ми не висуваємо жодних застережень. Україна має право бити по Росії у відповідь. Після цього наші армійці використали ракети Storm Shadow для атаки по військових об'єктах на території Російської Федерації. Про це заявив радник українського міністра оборони Юрій Сак. У нас уже є прецедент. Наприклад, Велика Британія дала дозвіл Україні використовувати ракети великої дальності Storm Shadows, і ми їх з успіхом це робимо. Також дозволили використовувати надану зброю по території країни-агресорки – Польща, Литва, Латвія, Швеція, Естонія, Чехія, Нідерланди. А вчора до цього переліку приєдналася і Фінляндія. Фінляндія не встановлює жодних конкретних обмежень на матеріальну допомогу Україні, але сподівається, що її використають відповідно до міжнародного права. Росія веде незаконну агресивну війну в Україні, і Україна має право на самооборону відповідно до статті 51 статуту ООН, включно з ударами по військових цілях на території агресора, які необхідні для самооборони. Це був перший офіційний візит французького президента до Німеччини за останні 24 роки. Говорили Макрон та Шольц і про війну в Україні. Точніше, зброю. Ще точніше, її застосування по території РФ. На мою думку, ми не мусимо забороняти українцям нейтралізувати військові об'єкти в РФ, з яких ведуться ракетні обстріли. Але ми не повинні дозволити їм вразити інші цілі в Росії, зокрема цивільні. Щоб переконати німецького лідера і все наочно показати, Макрон навіть роздрукував мапу бойових дій на Харківщині. Але з відповіді Шольца не зрозуміло, чи підтримує ФРН позицію Франції.
Україна зазнала нападу і може оборонятися. Мені дивно, коли дехто стверджує, що Україні не можна дозволяти захищатися і вживати заходів. Це ніколи не було вимогою з боку інших європейських країн, з боку дружніх держав на міжнародній арені. Звісно, є питання щодо систем, які постачають США, Франція, Німеччина. Ми всі розробили правила, дотримання яких означає, що оборона завжди має бути в рамках міжнародного права. Левова частка збройної допомоги надходить зі США. Штати – найбільший постачальник далекобійної зброї, ракет зокрема. Тож бити чи не бити – ось в чому питання. І у Вашингтоні вже активно почали його обговорювати. Як пишуть західні ЗМІ, адвокатом України виступає держсекретар США Ентоні Блінкен. Дозволити українській армії використовувати американську зброю для ударів по території Росії закликали і 13 членів Конгресу. Лист до глави Пентагону підписали і демократи, і республіканці. Важливо, щоб адміністрація Байдена надала українському військовому керівництву можливість проводити повний спектр операцій, необхідних для відповіді на неспровокований напад Росії на їхню суверенну землю. Однак, за словами експертів, радник Джо Байдена з питань національної безпеки Джейк Саліван та його прихильники в Білому домі проти ударів по території РФ. Юрій Куций, Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».